Слава Богу, дорога церква. Скажу вам, що ви є благословені Богом, тому що ви є в Домі Божому і можете чути Слово Боже. Слава Богу за це. Я б саме про це хотів би перед молитвою поговорити, наскільки важливо для нас є, наскільки уважно ми слухаємо Слово Боже. Зачитаю з послання до євреїв, 3 розділ, 7 віршика, читаю нижче. Тому то, як каже Дух Святий сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували, і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почати життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Котрі, бо, почувши, розгнівали Бога, чи ж не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався був 40 років? Хіба не на тих, що згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягав, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. До цього місця. Я хочу вашу увагу звернути на останній вірш. Вище говориться про ізраїльський народ, наводиться приклад, як для нас, що вони чули Слово Боже, але вони його не приймали, бо в їх були жорстокі серця. Через їхнє невірство, через їхній непослух. І Біблія нас навчає, і ось це місце писання говорить, щоб наші серця, коли ми є в Домі Божому, або взагалі, коли ми чуємо Слово Боже, щоб наші серця не були жорстокими. Щоб наші серця, вони були м'якими до того, щоб коли лунає Слово Боже, щоб воно потрапляло до наших сердець і там розтворялось віру і приносило плід в свій час. І другий вірш в 4 розділі говорить, що Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Наскільки важливо для нас, коли ми є в церкві, коли ми слухаємо проповідь з кафедри, коли ми співаємо псалми, налаштовувати своє серце, щоб ті слова, які ми співаємо, або те слово, яке говориться з кафедри, воно лунало дійсно до нас, щоб ми були уважними. Знаючи по собі, Бог дуже часто і неодноразово дає тобі слово, особисто, під час пісні або під час проповіді, коли, можливо, в тебе є якесь питання або переживання, і приходить ось, можливо, непомітно для інших, але для тебе це є живим словом, і воно є благословенням для тебе. Про Слово Боже також говорив сам Ісус Христос. Пам'ятаєте про притчу про сіяча? Вона записана в Євангелії від Матвія, 13 розділ, 4 віршка і нижче. Написано, ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьовбували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була.
А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння, не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Зараз сіється слово. І кожен із нас, це наші серця, це є це поле, куди сіється це слово. Залежить від нас, наскільки ми будемо уважними, наскільки ми будемо налаштованими і відкритими для Бога, настільки те слово, воно або проросте і принесе плід, або воно заглушиться, або його вкраде ворог. І в цей час я хочу вас закликати і про це помолитися, щоб Бог допоміг нам налаштувати свої серця для того, щоб слухати Слово Боже, щоб ми отримали те, що необхідно для нас на сьогодні. Хай Бог нам в цьому допоможе і поблагословить. Амінь.